Прикордонники затримали величезну кількість вантажних машин, які намагалися несанкціоновано в'їхати на підконтрольну бойовикам територію. Усередині були продукти харчування і побутові товари. А вони ще далеко там? 100 метрів вже. Понад 150 машин було помічено в районі населеного пункту Золоте, це Луганська область. Водіями і тими, хто їх супроводжував, займається СБУ. Ще 7 ваговозів було помічено в районах населених пунктів Курахове і Щастя. Автомобілі передали представникам фіскальної служби. Вчора поблизу населеного пункту Золоте, що на Луганщині, було виявлено скупчення великої кількості транспортних засобів. Рейдова група була направлена туди для спостереження, також проінформовано всі контрольні органи, які знаходяться в даному районі. В даний час проводиться перевірка щодо з'ясування всіх обставин перевезення даних вантажів. Дані вантажі намагалися переправити на територію під контрольним незаконним збройним формуванням.